Завести чотирилапого друга у рік жовтого собаки. У Дніпрі сотні покинутих тварин шукають господарів. Хоч песики і не породисті, проте дуже вірні та милі, кажуть волонтери. Кожен з характером та непростою історією. Напередодні Нового року у притулку для чотирилапих, які шукають сім'ю, побували і деталі. Знайомтесь, це пес із промовистим прізвиськом – Майбах. Майбах – непородистий, вік 3 роки. Характер непосидючий. Його хворим і голодним волонтери підібрали на вулиці. Тепер собака здоровий та активний. Утім, заслужити його довіру непросто. Майбаху вже знаходили господарів. Проте пес знову повертався до притулку. Він був покусан собаками, у нього був ушний отит, у нього було повністю розорване ухо. Так само він був дуже істощений. Привели його в порядок, пристроїли к людям. Людям не понравилась собака, він не хотів гавкати. Його вирішили обратно к нам вернути. Майбах дуже хоче мати родину. Пес грайливий та непосидючий, тож і господарі повинні бути активними, аби встигати за ним. Дуже неспокійно, любить дуже гратися, дуже дітей любить. Собака улыбака, облизака. А цю пухнасту красуню звати Катрусею. Катруся – метис. Вік 4 роки, характер спокійний. У собаки немає частини лапи. Вона живе у притулку вже кілька місяців. Перелаштувати таких, як Катруся, складно, кажуть волонтери. Українці, на відміну від іноземців, бояться брати собак з інвалідністю. Ми назвали її чоловічим іменем, тому що вона безумна чоловічна собака. Підібрали її на заправці, поллапки вже не було, полупородиста. Ну, к сожалению, вона теж нікому не потрібна. Катруся спокійна та лагідна. Вона чекає на доброго та дбайливого хазяїна. Якщо хтось задумається коли-то взяти собачку на 3 ножках, то можете взагалі не беспокоїтися. Вони люблять серцем. Щенки – це найдушевніша боль. А це такий собі собачий дитсадок. Фініка, Фіону та ще 2 цуценят, яким поки що не дали імен, волонтери підібрали на вулиці зовсім маленькими. Їх вилікували та вигодували. Тепер цуцики чекають на господарів. Фінік – це такий сіренький пісик. Він попав до нас від населення, був повністю лисий, з діагнозом генералізований демодекоз. Зараз, як ви бачите, він повністю здоровий, зарос і готовий до пристрою. 2 братика, чорний і шоколадний. Їх підкинули зовсім здесь недалеко, на свалки. Вони були взагалі місячного возрасту. Щіночок, дівчинка, рижа Фіонка. Її викармлювали від клініки з полумісячного возрасту, сосочки з бутилки. Зараз от теж така красота бігає. У притулку більше 100 собак, усі привиті та стерилізовані. Звісно, більшість безпородні. Через це тваринок брати у сім'ю не квапляться, кажуть волонтери. Якщо 2-3 чоловіка в рік прийдуть, це вже колосально. В основному в моді у нас чистокровні собаки, а не дворняшки. Проте після новорічних свят на вулиці опиняються і породисті чотирилапі, кажуть у притулку. Тож краще собачок не дарувати. Не всі готові до такої відповідальності. Не даріть щенків на Новий рік. Собаки – це на всю життя, не подарок під ёлку. Якщо все ж зважились завести собаку, не обов'язково бігти у зоомагазин. Можливо, варто дати шанс і безпородному кудлатику. Для душі, для серця. Підберете собі собаку по характеру. Стерилізовані, привіті, повністю здорові. Найголовніше – це любящий хазяїн. Дворові, бездомні і навіть собаки-інваліди, вони настільки благодарні, що... Ця собака буде з вами всю життя, вона ніколи вас не предасть. Та рік собаки для цього – слушна нагода. Олена Гречко, Олександр Моренко. Деталі.